16 миколаївських фотохудожників на 23 світлинах зобразили прапор через природу. Цей захід, він зародився ще 2 роки тому, ми про нього розмовляли, ми про нього радилися, але нарешті він стався. Так совпало, що і фотомитці, і художники, і громадськість було за, і ми його зробили. Як бачать фотомитці на кадрі? Прапор, гамма, блакитне небо, жовте поле чи жовті волошки. Це і вони дуже схожі, але й дуже різні. І я кожен бачить його по-своєму. Серед світлин робота Ігоря Єрмолаєва. Розповідає, як місяць тому зробив фото. На этой выставке я представил работу, посвященную украинскому флагу. Хочу отметить, что это первая... На цій виставці я представив роботу, присвячену українському прапору. Я хочу відмітити, що це перша така виставка свого роду. Цю світлину я зробив в Україні, на мисі Оджигол, недалеко від Миколаєва. Природа Миколаєва і області дуже живописна. Можна знайти цікаві сюжети. В цій роботі я зашифрував просту сучасну історію України. Це і мирне небо, це і безкрайні поля пшениці. Ну, це і грозові тучі, котрі насуваються зі сходу. І символізує загрозу, котра нависла над нашою країною. Але проблиски світла і сонця вдалині говорять про те, що все буде добре. Що варто сподіватися на краще майбутнє. На виставці робота фотохудожниці Слави Посідай. Це моя картина на сьогодні. Ольга Криницька, вона організатор цієї виставки, пригласила мене зробити на цю виставку фотографію, а вона в мене вже була. Ми колись з мамою подорожували до Одеси і побачили це прекрасне поле. І я зробила цю фотографію як один за всіх і всі за одного. Так я її називаю. Я побачила цього хлопця, цього юнака, розуміла, що це символічний образ нашої великої держави, і що ми будемо за всіх, така ж не будь за кожного, за одного боротися, йти вперед і веселитись, коли потрібно. Подивитися на виставку прийшла Світлана Вовк. Ділиться враженнями. Взагалі, мене дуже тішить, що в нашому місті відбуваються такі заходи. І мені дуже сподобалась картина Назаріна Олександра. Ну, взагалі, дуже багато таких робіт, які варто відзначити. Дуже приємно побачити тут роботи своїх знайомих, наприклад, Альони Шандригіно, Ігоря Єрмолаєва та інших. І дуже класно, що наші миколаївці, яких знаю не тільки я, показують свою фантазію. І зараз ми можемо бачити ось все це творіння Миколаївщини на цих світлинах. Я відчуваю тепло і що коли-небудь Україна все ж таки буде більше розквітати, ніж зараз. Виставка триватиме до кінця серпня. Організатори говорять, далі ці світлини передадуть до соціальних закладів Миколаєва. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.